16 жовтня в Мелітополі відбулася виставка-ярмарок голубів та інших декоративних птахів. Також на ній можна було придбати кролів. Учасники заходу підкреслили, що цього року більшість людей, які відвідали подію, переважно милувалися живністю, а от охочих купити пташок було набагато менше. Слід зазначити, що такий захід для Мелітополя є традиційним. Цього разу у місті зібрались птахівники з Дніпропетровської, Херсонської та Запорізької областей. Та попри те, що цього разу голуби не користувалися попитом, учасники ярмарку пообіцяли, що в майбутньому завітають до Мелітополя.